Скажіть, будь ласка, ви прокоментуєте ситуацію стосовно ДТП, як так трапило, що перша інстанція визнала позивача не, ну, учасника ДТП невинним, а апеляція визнала винним? Це до суда. Це до суда, да? А ви не бажаєте прокоментувати? Ні. А як так стало, що ви були спочатку винуватцем, а зараз... Ви були обидва винуваті. Обидва, так? А як ви виявилось, що зараз один винуватець, а ви не винуватець? Я вас запитаю, коли людина виїжджає з двора, може вона... А якщо я вас запитаю, якщо людина їде на червоне світло, вона є правопорушником чи ні? Відеофіксація це підтвердила? Протокол підтверджує. Протокол не підтверджає, тому що врахували одного свідка. Там іншого свідка не враховано було. В моєму протоколі не указана стаття.